Тренування Юрій Дума розпочинає з розминки. Тоді відпрацьовує прийоми з тренером і спаринг з іншим каратистом. Дуже потужний боєць, себе зарекомендував дуже сильним. Юрій Дума займається карате 11 років. Він прийшов до мене з дитинства, спортсменом був, як сказати, трошки слабенький, але почав він вірити в себе, вже почав виходити, здобувати це вже в підростковому такому вже більше. Був в призах постійно на чемпіонатах і в області Львова, і України. Юрій Дума – єдиний представник Львівщини та один з чотирьох спортсменів з України, які братимуть участь у 12-му абсолютному чемпіонаті світу з карате, який відбувається раз у 4 роки. Турнір проходитиме у Токіо 9 та 10 листопада. Юрій Дума до змагань у Японії почав готуватися з початку літа. Тренування починалося там 5 разів в тиждень, після того збільшилось до 8, до 9 разів, і зараз знову зменшилось там до 5, до 4 тренувань в тиждень. На чемпіонаті світу з карате змагатимуться більше 160 каратистів. Якщо попаду на другий день змагань, тобто в топ-32, це буде для мене дуже хороший результат. На чемпіонат світу з карате у Японію Юрій Дума полетить сьогодні. Оксана Цихоляс, Анатолій Киричук. Новини на Суспільному. Львів.